Понад 1000 людей у заручниках через сусідські війни двох садових товариств – «Залізничника-2» та «Садовод». Голови цих товариств не поділили дороги. Вона – єдиний виїзд і найближче сполучення з містом для 4 садових спільнот. Та більше 5 років тут лежить цей камінь. Дорога там була споконвіку, і вона так проходила, цього общества не було. Це земля лозової фабрики. А де то, у якому году? Та 2000-го тут відкрилась лоза, і тут оце у нас був проросток. Тут був председатель до мене, він чистив їм дороги, чистив сніг, чист, завозили щебйонку, равняли. І вона мовчала. Вона тоді була довольна тим, що їй робиться її робота. На в'їзді – шлагбаум, на виїзді – каміння. Так голова садового товариства «Садовод» Світлана Сергієва пильнує, аби через її товариство не проїхала жодна машина. Не впускає вона й дачників із сусідніх товариств. Мовляв, хай їздять в об'їзд. Та об'їзна дорога попід залізницею не для загального користування. Общем, дорога вдоль железнодорожного полотна принадлежит железной дороге и является стратегическим объектом, инженерным сооружением, подпоркой основания насыпи железнодорожной. Железная дорога нас предупреждала, что в любой момент эта дорога может быть перекрыта для проезда транспорта. Таке вже траплялося, згадують місцеві, коли після зливи дорогу вздовж залізниці розмило. Я жил здесь на даче, ну, прошел дождь, ливень, образовалась большая промоина, вынужден был пешком ходить, значит, через железную дорогу на ближайшую маршрутку для того, чтобы купить хлеба, водички и прочее, прочее. А тут же больные инвалиды. А тут больные инвалиды, мы не могли вызвать скорую помощь, допустим, потому что дорога размыта. Мы не можем выехать. У нас то есть транспорт, но мы же не можем выехать никуда. Там перемыто, здесь закрыто. Вот куда хочешь, туда и обращайся. Умирай, и все, больше ничего. Горел тут дом, и двое детей сгорело. Не могла пожарная доехать, не знала, куда ехать, и не могла доехать. Натомість Світлана Сергієва знаходить ще кілька об'їзних доріг для сусідів. Щоправда, всі вони давно позаростали вербою та іншими деревами. Однак голову садового товариства більше цікавить власний урожай. По этой дороге поехали все машины, грузовые, легковые, которым на капронку надо. Короче говоря, с нашей улицы сделали транзитную дорогу. Ну, мы одно время терпели, а теперь же у каждого во дворе почти что машина. Машины наши, да плюс ихние, создают такой пыль, шум, гам. Все это летит на огороды. Ягоду нельзя съесть нормальную. Ни помидор, ни огурец, ничего абсолютно. Значит, и вдобавок они нам копейки платили за то, что они, вот идет ремонт дороги, они нам дают какую-то долю денег. Нас это ничего не устраивало, понимаете? Мы их предупредили о том, что будем закрывать дорогу. Они даже не шелохнулись. Понимаете? А когда закрыли, вот тогда начали на нас писать, везде жаловаться. Прикривається пенсіонерка рішенням господарського суду, який визнав дорогу загального користування вулицею та дозволив перекрити її для інших 4 товариств. Рятувальники ж запевняють, цей камінь не дає їм можливості вчасно дістатися до осель людей, які живуть тут. Відповідно до вимог чинного законодавства, а саме державних будівельних норм від 92-го року номер 360, містобудування, планування і забудова сільських та міських поселень, а також правил пожежної безпеки в Україні, всі проїзди, які використовуються спеціальною технікою, це пожежна та швидка допомога, повинні бути вільними, нічим не захаращені, забороняється їх перекриття, а також звужування. Про в'їзд і виїзд у населений пункт говорить і закон, до того ж дорога, якою пані Сергієва пропонує їздити мешканцям цього товариства, веде до залізничного мосту. Перелік об'єктів стратегічного значення затверджується постановою Кабінету міністрів. І в будь-який момент, будь-який час держава, визнаючи таку необхідність, може вводити режим обмеженого доступу, аби перекривати, наприклад, дорогу, шлях, залізничні колії, які відносяться до об'єктів стратегічного значення.
Ці люди неодноразово заявляли про свою проблему до прокуратури та ВІЗ і нині там. Чомусь нікому немає діла до життя людей і охорони стратегічного об'єкта залізниці. А відтак обурені мешканці наважуються на радикальні методи. Вони також збираються перекрити дорогу, але вже трасу Київ-Чернігів.